Вітаємо вас! Ми продовжуємо вас знайомити з елементами з Адхо-йоги. Ми сьогодні попрацюємо трішки в положенні Рудрасани. Виходимо. Ставимо носочки в різні сторони, коліна мають бути над п'яточками. Розкриваємо таз, спинка рівна, ручки розводимо в різні сторони. Робимо вдих з видихом, не піднімаючи тазу, провертаємося в сторону, закриваємо повністю таз. Ручками тягнемося або вперед, якщо виходить, корпус трішечки подаємо назад. Робимо вдих з видихом, повертаємося в центр, розкриваємо грудний і міняємо положення в іншу сторону, дотискаємо на таз. Робимо вдих, ножку повертаємо в початкове положення. Ірочка буде працювати, а я трішечки на ній розкажу. Важливо, щоб коліно було над п'яточкою, коли ви провертаєте. Задня ніжка рівненька, тобто ви маєте чуть-чуть себе відтягнути, таз закритий. В цьому положенні ми розкриваємо таз коліна, намагаємось розвести на максимум, так, щоб задіяти сідничні м'язи і стегна. З видихом провертаємось, намагаємось не піднімати таз, якщо виходить, не піднімати. Коліно не заводимо всерединку і воно не йде в сторону. Ви маєте його ставити чітко в напрямку за носочком. Провертаємося в центр. Тут у нас задіяні сідничні м'язи, стегна, а також грудні м'язи, коли ми працюємо з грудним відділом. Ці асани ми робимо 16 разочків кожну сторону, тобто одна і друга – це один. На одну сторону і на іншу плавно міняючи. Гарного дня вам!